Віра Касьянова. Сьогодні ми зібралися тут, небайдужі мешканці Дніпра, люди, яким болить те, що відбувається зараз у нашій країні. Зовсім поруч ворог. Ми бачимо, що окупанти, які звірства вони творять на нашій землі зараз. І ми підписали звернення до світової спільноти. Ми сподіваємося, що наш маленький такий голос із Дніпра все ж таки почують. І коли вся Україна збирає зараз такі підписи, ми сподіваємось, що світова спільнота почує нас. Ми прохаємо захистити небо закрите над Україною, тому що кожен день такого, те, що не звертають уваги на це, кожен день коштує сотні, десятки, сотні життів. Ми бачимо, як гинуть діти. В Маріуполі вчора помер хлопчик, якому було всього 1,5 роки від поранення. Його не встигли лікарі спасти фізично, бо лікарні паралізовані, робота лікарні. Ми підписуємо, ми прохаємо світову спільноту закрити небо над Україною, щоб зупинити ворога, щоб зупинити окупанта. Мене звати Юрій. Я живу тут, на лівому березі Дніпра, Волков. Зібралися для того, щоб звернутися до світової спільноти з нашим проханням, вимогою закрити небо над Україною, де йдуть бойові дії з агресором, з Російською Федерацією. Це потрібно для того, щоб не загинули наші жінки, діти. Бомбардування проводяться, продовжуються, ракетні обстріли. І от ми звертаємось, тут нас дуже багато, щоб світові лідери звернули на це увагу і прийняли заходи щодо закриття неба над Україною. Це допоможе зберегти наше життя. Життя наших жінок, життя наших дітей, життя наших батьків. Я думаю, що голос кожного, він зімкнеться з голосами іншими і буде один потужний голос від всієї України до мирової спільноти, до світової спільноти. Ірина Глущенко. Ми обращаємося к миру. Пожалуйста, закройте небо. Ну, спасіть наших дітей, ну, наших, ну, всіх нас. Спасите, ну, не хотим никуда бежать, мы хотим жить в нашей стране. Здесь родились и здесь жить. Поэтому, пожалуйста, ради вот этих детей, закройте небо, чтобы могли жить. Должно все помочь, не может быть. Мы должны стучать, кричать, поможет, обязательно поможет. Как зовут? Полина. Закрити небо над Україною, щоб ми жили в нашій країні, ні, і все у нас було добре. Клас. І так узнали, так, що зібрав, от зараз собирається. Куда? Не уїжджати, як тут і Клепченко Марина Васильівна. Ми, мешканці лівого берега Дніпра, зібралися тут для того, щоб звернутися до світової спільноти з проханням закрити небо над нашою країною і врятувати наших дітей і наших мешканців від бомбардувань. Ми дуже на це сподіваємося, тому що дуже багато наших мешканців країни, які хочуть жити в своїх домах, просто вмирають. Дітей багато наших під бомбардуваннями помирають або поранені в лікарнях. І ми будемо захищати свою країну, навіть якщо жінкам прийдеться взяти до рук зброю. Мене звати Кулініч Тетяна, я житель міста Дніпра. Здесь родилась, здесь виросла. Люблю свій город, люблю Україну. Очень переживаю за нинішню ситуацію. Обращаюся ко всьому цивілізованому миру. С просьбой помочь нам закрыть небо над Украиной. Невозможно смотреть, как дети страдают, как наши дома рушатся. То, что строилось годами, непосильным трудом, человек, не буду говорить, просто рушит все. Пошел на нас войной, нападает, уничтожает. Закройте, пожалуйста, небо, помогите нам, спасите жизни наших детей, нас.
ну, просто очень много эмоций, и сложно вот так вот собраться, что-то выразить и сказать. Мы очень за это все переживаем. Пожалуйста, закройте небо, чтобы над нашими головами не летали бомбы, не разбивали наши дома, семьи, не убивали жизни мирных людей. Крестик поставим, это наша подпись. Да? Все, молодец. Де Бразилія, де, ну, наші діаспори всі. Ну, ми не можемо сидіти. Зараз что-то поставили так, наверное. Ставьте 37. 34. Бутенко Катерина Миколаївна, лікар з великим дуже стажем, виросла в сім'ї без батька в цьому городі. Город дуже добрий, город металург, город вищих навчальних закладів. Дуже шкода, що таке з нами трапилось. Завжди за мир Україна стояла і завжди буде стояти. Слава Україні, перемога буде за нами. Дуже важливий документ, той, що треба направити на весь світ, щоб закрили небо над Україною. Це дуже погано, що таке з Чорнобилем, таке з Енергодаром. Я сама була зв'язана з Чорнобилем, коли треба було дивитися, скільки радіації від Чорнобиля пішло у Дніпро. А тепер катастрофа висить над усім світом. Я за мир і люди наші за мир. Мене звуть Джулія Нікуліна, я блогер,
Сьогодні ми зібрали таку невеличку ініціативу наших блогерів, лідерів думок, які є у Дніпрі, щоб підписати петицію про закриття неба над Україною, аби захистити Україну як можна. Бо якщо закриють небо, то наші ВСУ відіб'ють всіх на землі. І в це ми віримо, ми це знаємо, тому дуже просимо НАТО, щоб нам допомогли. Важливо кожній людині висловлювати свою громадянську позицію, і не тільки блогерам, не тільки лідерам думок, тому що кожен з нас має свій голос. Ми особистості, і ми маємо право висловлювати свою думку, казати те, що ми хочемо, просити про допомогу, кричати, якщо то потрібно. Якщо, я не знаю, що можна зробити, все робити, аби нам допомагали, аби зберегли найбільшу кількість мирних жителів, найбільшу кількість міст, аби зменшити кількість жертв і тим самим допомогти Україні вистояти і зберегти нашу націю. Меня зовут Стелла Мирзаханян, я фудблогер, кондитер. На самом деле поддержала эту идею для того, чтобы защитить. Я уверена, что наша армия, наши ребята нас защитят. Единственное, что непредсказуемо, это наше небо, которое сегодня забирает у нас очень много жизней. Мы сейчас контактируем с очень многими людьми, которые приехали из Харькова, Волновахи. И это страшно, это страшно. И если это закрытие неба убережет нас от участи этих людей, то мы поддержим, даже будем требовать и будем звать людей, чтобы поддерживали эту петицию. Меня зовут Мария Фрейзнер. Я з Донецької області, місто Терецьк, раніше було місто Дзержинськ. Я їхала сюди в 14-му році, в червні місяці я приїхала сюди через те, що моє місто почали захоплювати російські війська, через те, що вони поставили там своє правительство, своїх народних депутатів і так далі, і мені довелось просто тікати для того, щоб залишитися живою. Зараз в моєму місті район Артемово, район Забалка, також відбуваються бої. Бомбардують, там знаходяться зараз мої знайомі, там знаходяться батьки моєї однокласниці. Ми просто боїмося за них, за їх життя, так само, як і за своїх родичів у Києві. Я підписую звернення до НАТО для того, щоб закрили наше небо над Україною. Бо зараз мої рідні знаходяться в Києві, їх обстрілюють, вони бояться просто виїхати. Тому я дуже сильно благаю, якомога більше, щоб підписували люди. І також, щоб НАТО звернула увагу. Так, вони вже прийняли рішення, але я вірю, що вони можуть його переглянути. Бо там дуже багато наших партнерів, які дійсно за нас. Нас просто військові Росії бомбардують. В Маріуполі наші військові добре відбивають атаку на землі тут. Але дійсно небо треба захищати, бо нас можуть знищити тільки градами, бомбами і так далі. Ця історія почалася з 14-го року. Я, як ніхто, знаю правду. І мій дім в Дніпрі. І хочу зараз розбити просто всю Україну і весь мій дім. Мене звати Олександра Синиця, я сама з Дніпра, і я блогер. Я займаю таку активну соціальну позицію, і мені дуже важко зараз знаходитися у Дніпрі, коли мої родичі в інших містах попадають під обстріл ракет і літаків. Я хочу підписати всіх, закликати, щоб підписали петицію щодо закриття неба над Україною, щоб ніяка вража техніка не могла прилетіти і надати нам якийсь удар, я не знаю. Бо мої родичі в Херсоні, в Києві, в Харкові, вони всі потікали і ховаються в підвалах, в метро. Ну, це капець. Добрий день, я блогер, мене зовут Петрайчук Олександра Ніколаївна. Сьогодні ми зібрались з жителями і блогерами Дніпра для того, щоб підтримати президента в его инициативе закрыть небо над Украиной, потому что мы и жители Днепра все поддерживаем мир и хотим, чтобы на нашей земле был мир. Мы за Украину. Ну знаете, как что есть океан, если не маленькая капля? Так по капле мы можем собрать всеми жителями. У нас очень дружный город. У нас очень организованный город, сплоченный. На сегодняшний день
день мы полностью мы информируем и блогерами, и СМИ, и нам удалось всех объединить, и что нужно текущее, нас сразу информируют, и мы информируем население. Поэтому мы здесь. Для кого? Все. Кажется, еще какие-то сауны, а еще какие-то. Да. Держим, держим. Готов? Да, да. Да, пожалуйста. Покажите подпись. Рафаель Кіжнер, голова молодіжної ради Дніпра. Звичайно, всі ми, українці, об'єдналися навколо ідеї, навколо важливості цієї закінчення війни в Україні, закінчення тієї агресії до України, яка зараз відбувається. І тема і проблема закритого неба над Україною, вона є найактуальнішою сьогодні. І, звичайно, всі ми, українці, навіть українці за кордоном, взагалі жителі світу об'єдналися і підписали вже різними шляхами ідею, заклик про закриття неба над Україною. Але вчора на підтримку ініціативи президента Володимира Зеленського, за ініціативи міського голови Бориса Філатова, депутати нашої міськради так само проініціювали підтримку закриття неба над Україною. Звичайно, що ми, як молодь, не залишилися осторонь і сьогодні вийшли на вулиці міста для того, аби проговорити з тими мешканцями міста, які є серед нас, які так само переживають через цю проблему, думають про це, долучити їх, розповісти їм, допомогти. І всі ми розуміємо, що не у всіх є можливість долучитися онлайн, тому Дніпро сьогодні виходить, для Дніпра це дуже важливо, і ми зробимо все, що від нас залежить, для того, аби небо було закрите. Ми очікуємо велику кількість охочих, які сьогодні підійдуть в зазначені пункти, які були попередньо проанонсовані, які знаходяться на більшості житлових масивів Дніпра. Підійдуть, підпишуть. У нас підготовлено дуже багато цих підписних листів. І після вже закінчення цієї акції всі листи будуть передані разом з зверненням депутатів Дніпровської міськради. Всі ці підписи будуть передані разом з іншими містами України на підтримку звернення президента України до світових лідерів. Меня зовут Маргарита Споденец, я блогер Днепропетровска. Очень часто участвую в разных мероприятиях наших, освещаю какие-то мероприятия города. То есть мы активно, мы, там, девочки наши, мы активно участвуем в жизни города, и нам не безразлична не только судьба нашего города, но и всей Украины, естественно, тем более сейчас в такое тяжелое время. Хочется по максимуму через свой пример передать то, что не стоит сидеть дома, бояться чего-то. Очень много сообщений нам поступало о том, что вот, там небо не закроют, что вы там, вы одна придете или там еще что-то, вот там напишут что-то. Говорю, если ничего не делать, ничего не будет. Мы по максимуму хотим на своем примере показать, что людям не безразлично. Люди по максимуму поддерживают президента, позицию нашего народа. Мы очень-очень сплотились. И своим примером хочется показать, что не стоит ждать чего-то от кого-то, все зависит только от нас. Это инициатива исключительно молодежи нашей, блогеров, ассоциации блогеров Днепра. Я думаю, что по другим регионам будет та же история. Нам очень хочется передать то, что у народа очень замотивированный настрой. Мы очень хотим, чтобы нас услышали народ, потому что действительно этого хочет, вот простые люди хотят, молодежь, за то, чтобы закрыли небо над Украиной, чтобы закрыли небо над Украиной и нас не бомбили, потому что на самом деле это самое страшное, что может быть. Все остальное мы переживем, мы готовы, Днепр очень готов на самом деле. Если закроют небо, мы с большей силой будем защищать свой город и остальные города. Ну, это очень важно. Мы подписали петицию от жителей города Днепр с просьбой закрыть наше воздушное пространство, чтобы мы сохранили жизни обычных жителей, потому что это беспредел полный, то, как они делают. Это ужасно. Полностью согласна, потому что это действительно ужас, то, что происходит в городах, это не передать словами. Поэтому всеми руками за, и я считаю, что очень многие страны нас должны поддержать в этом. В конце концов, какой-то смысл. Очень верится, что это будет иметь какой-то смысл, да. Зараз підписали закон про те, щоб закрили небо над Україною, оскільки
В наш час це те, що я як громадянин можу зробити для нашої країни і підтримати нашу армію. Дніпрянам зібратися усіма мешканцями підтримати, оскільки це той мінімум, який ми можемо зараз зробити. Вірити в нашу армію, оскільки ми переможні і за нами сили.